відлетів в Лондон чартерний рейс, який, ну, власне, з заробітчанами до Великої Британії прямував. І почитаємо коментарі, які є. Ось... Вони недостатньо, скажімо, позитивні, все ж таки критикують таку ініціативу уряду. І ось питання, один із коментарів. Кандали видаватимете, чи раби куплятимуть самостійно за свої гроші? Золоті коронки, прикраси здавати перед виїздом чи на кордоні? І харчування буде збалансоване, вітаміни, мінерали та кальцій. Можемо бачити, що сприймається як рабство якесь в країні. І є ще ось такий допис, як ось за наших рабів-хохлів платити слід, долю малою виділити, ну і тварини. Ну, тобто, негативно сприймають таку ситуацію, але можемо бачити, що є дописи, які все ж таки ставлять питання. Це ті самі люди, які кричали «хочемо додому», чи це вже інші люди їдуть в Європу, ну, на заробітки? І цитати надають такі: «Якби ви знали, паничі, чи рученьки терпнуть, злипаються віченьки». Тобто ситуація неоднозначна, а я ще можу нагадати, що ви можете висловити своє ставлення до цього, свою думку, взявши участь в нашому опитуванні. Ви бачите цифри на екрані. Цифри з номерами телефонів, да, згідно вашої відповіді, набирайте, будемо вдячні. Всі дзвінки безкоштовні, ти сказала, негативні дописи, але вони здебільшого гумористичні. Тобто не втрачає оптимізму наш український народ, ну і це, можливо, те, що допомагає нам втримуватися в ці складні часи. Стежити за тим, як відбувається перетин кордону, будемо надалі. Отже, до цієї теми продовжуємо наступну інформацію. Законодавчої заборони виїжджати за кордон немає. Про це в етері 4 каналу заявив Павло Кравчук, експерт громадської організації «Європа без бар'єрів». Коли часто говорять про заборону виїжджати за кордон, це не зовсім правильна інтерпретація, тому що про законодавчу заборону як таку не йдеться. Йдеться швидше про, ну, якщо грубо сказати, вставляння палки в колеса або там намагання обмежити можливість виїзду за кордон за допомогою різних адміністративних рішень. Коли йдеться про виїзд за кордон, то це повинно вирішувати сама людина, а не уряд країни, навіть в такій ситуації зараз. Ну, а тим часом на західному кордоні карантин відкрив іще один бізнес. Тепер, аби потрапити в Україну з Польщі, потрібно заплатити 320 гривень, а виїхати за кордон коштує близько 2000. Такі тарифи встановили приватні перевізники. І їх запросили, оскільки пішохідний перехід кордону заборонили, а запланованих автобусів, безоплатних автобусів, які організувала місцева влада і рятувальники, їх не вистачає. Адже потік людей від кінця березня суттєво зріс. Між тим, прикордонник та митники відхрещуються від нового тарифу. Мовляв, його встановлюють перевізники. І більше з цієї теми ми дізнаємося від журналіста з Ужгорода. Це Віталій Глагола. Пане Віталію, доброго вам ранку, колего. Доброго ранку. Тож, можливо, у вас є інформація, звідки такі цифри, ким це керується і чому прикордонники відхрещуються від цієї події, чи там взагалі контролю нема зараз на нашому кордоні, прошу. Насправді ситуація трошки абсурдна, тому що купа людей повертається в Україну, їм заборонили пішки перетинати кордон, тобто пішохідні пункти пропуску закрили, їх направляють на автомобільні пункти пропуску, і там обов'язкова умова перетину кордону – це те, що ти маєш сісти в цей організований владою автобус і тільки так перетнути кордон. У мене є фото і відео, де чудесно видно, як в черзі до кабінки прикордонників чи до митників, і так само в самому автобусі, що відбувається, тобто ні про яку соціальну дистанцію мова йти не може. Тобто набагато краще було б, аби люди по черзі, витримуючи дистанцію, на свіжому повітрі переходили пункти пропуску в пішохідному режимі. Але їх зганяють в ці автобуси, які перевозять їх 300 метрів через кордон і далі висаджують на території України, де за людей вже борються інші перевізники, які розвозять їх по містах, в яких вони живуть. Тобто під кордоном КПП ЧОП в Закарпатті, найзахідніша точка України, можна побачити багато автобусів, які стоять з табличками, від таблички на Маріуполь
до таблички на Донецьк, так само Львів, Рівне, Київ, купа обласних центрів і не тільки в Україні. І мова йде про те, що кордон перетинають за добу в районі тисячі осіб, це тільки в Закарпатській області. І всіх цих людей перевозять приватні автобуси, які організовані місцевою владою, які спочатку мали бути безкоштовними, але зараз, наприклад, Закарпаття ще на західному кордоні одне з найдешевших – 50 гривень за 300 метрів. Але все рівно ця ціна набагато вища за собівартість цих перевезень. Тому що у Львові, у Львівській області 300 гривень за це беруть перевізники. І ну, це все скидається на якусь схемку із перетином кордонів, тому що людям спеціально заборонили пішки перетинати кордон. Я вже не кажу про те, що в кінці березня українська влада заявляла про те, що всі, хто повертається в Україну, мають проходити обов'язкову обсервацію. Ви ж пам'ятаєте, так, я викладав відео в аеропорту Бориспіль, що відбувалося, як люди з евакуаційного рейсу з В'єтнаму виламували двері аеропорту, аби не йти на цю обсервацію. Їх відловлювала поліція, все рівно їх запхали в цей готель «Козацький», мало не примусово. Зараз щодня повертаються тисячі людей, і всі підписка про самоізоляцію, тобто письмове зобов'язання пройти самоізоляцію вдома. Ніяких окремих розпоряджень щодо чого не було, і ну, дуже дивна ситуація з кордоном, тому що мені здається, що у владних колах ліва рука не знає, що робить права, і оці правила йдуть якось на самотік. Є офіційне розпорядження про обсервацію, але при тому абсолютно всіх відпускають, тобто люди перетинають кордон, і їх просто висаджують з автобуса. Добирайтесь додому, як хочете. Слухайте, почекайте, навіть не перевіряють, пане Віталію, там навіть їх не перевіряють, хоча б принаймні поміряти температуру, так, чи плюс, чи мінус? Ну, я вам скажу, що в перші дні завершення карантину, початку карантину, я сам перетинав кордон, повертався з Ісландії. І нас було 5 чоловік в машині, ми повертались з країни, в якій вже був один зафіксований випадок коронавірусу, на кордоні вже мали перевіряти температуру. І в пункті пропуску Ужгород до мене просто підійшов прикордонник, заглянув в автомобіль із цим градусником, який має міряти дистанційно, і запитав, каже, всі здорові? Всі здорові? Добре, проїжджайте. Ну, тобто в багатьох випадках навіть так відбувається, це чисто людський фактор. Пане Віталію, я перепрошую, що посміхаємось, бо дійсно це виглядає як анекдотична ситуація. Ну, не будемо про анекдот. Це мій досвід. Та, я розумію, та, ну вже бачите, буде анекдот. Давайте залишимо ще до нашого ефіру. В нас є спілкування з глядачами. Можливо, щось цікаве дізнаємося з регіону, з якого нам телефонують. До речі, звідки ви телефонуєте? Доброго вам ранку, ми вас слухаємо. Добрий день, я турбую вас зі Львова. Так, прошу. Мене звати пані Оля. У мене така проблема. Я лікувалася в Італії, я там живу, у мене власна квартира. Я проходила обстеження, щоб зробити операцію. Але в мене помирає мама. І відповідно, я їхала на похорони до своєї мами 5 березня. Зараз мені треба продовжити лікування, мені треба робити операцію. І я не можу виїхати. Де я тільки не зверталася? На лінію уряду, до всіх. І ціна. Що мені робити? Я вже знавала, що з Італії їжджають машинами до венгерсько-української границі. От проблема пересікти границю, щоб не мати проблем. Пані Олі, зараз можливо зараз Віталій щось додасть. Я просто від себе можу сказати, що так. Ви мене чуєте, так? Так, я просто від себе можу додати, що можна ще спробувати звернутися до вашого місцевого депутата, який представляє саме ваш регіон, район, в якому ви мешкаєте. Можливо, він може якось проделювати цю ситуацію. Були такі випадки, коли саме завдяки народному депутату можна було цю достукатися з цією проблемою. Це моє таке, ну скажімо так, суб'єктивне бачення ситуації. Якщо ви кажете, що ви зверталися, але жодної відповіді від офіційних органів не почули. Посольство Італії не працює, закрите. Хотіла знати, от Словенія, чи я можу
візитом проїхати. Ніхто не відповідає. Скажіть, а ви знаєте вашого депутата? У вас є приймальня депутатська? 15 років Італії, я не знаю. Пані Оль, ви знаєте, хто у вас ваш місцевий депутат? Хто представляє я ваш район? Я не знаю, тому що я 15 років живу. А, я зрозумів. Пане Віталію, можливо, у вас є порада корисна? Деякі країни зараз починають пропускати через свою територію транзитом з України. Це так само є і Угорщина, і Словаччина. На рахунок Словенії ще треба дізнатися. Це можна, здається, зробити на гарячій лінії Державної прикордонної служби. Тому що деякі країни пропускають отак. Якщо є довідка, наприклад, це робить Словаччина, є довідка про проходження ПЛР-тесту, що у вас, ви прийшли ПЛР-тест, наприклад, у приватній клініці за власним бажанням. В Ужгороді, в приватних клініках такий ПЛР-тест коштує 2000 гривень, про те, що у вас немає коронавірусної інфекції. Ця довідка дійсна 96 годин, і з цією довідкою деякі країни ЄС пропускають транзитом через свою територію. На рахунок Італії мені важко сказати, тому що я не знаю ситуацію із Словенією. Але Угорщина і Словаччина дозволяє транзит через свою територію. Пані Оль, ви почули? Так, дякую. Але проблема пересікти і українську границю, тому що я визнавала. Сказали, що можна тільки сісти у Львові в авто, там машину, і та машина мене обов'язково повинна доставити в Італію без пересадки. А це ж неможливо, де я тут когось знайду? На Україні хто їде в Італію? Проблема в тому, що громадського транспорту немає ніякого, тобто способів добратись приватним транспортом немає. Є ще момент, що можна доїхати до Будапешту, і наскільки я знаю, що деякі рейси в Італію авіа Угорщина не скасувала, тобто аеропорт в Будапешті він працює. Спробуйте, будь ласка, ще добратись до Будапешта, і звідти вже є можливість. Якщо ви знайдете мене в соцмережах, Віталій Глагола мене звати, я допоможу вам сконтактувати. Я спілкуюсь з деякими місцевими перевізниками. Можливо, вони дадуть пораду і ситуацію про те, як вам краще алгоритм діє добратися додому. Добре, а хто мені може дати ваш номер для спілкування, для уточнення? Я думаю, що якщо ви ще раз перетелефонуєте на студію, то вам дадуть. Так, ну і зараз проти... Перезвонити? Да, зараз просто протитрують ще раз Віталію Глаголу. Якщо у вас є можливість через соцмережі, через Фейсбук знайти його, ви будете бачити як його ім'я та прізвище, і зможете долучитися. Пане Віталію, повертаючись до нашої теми про перетин кордону, так я розумію, що їх не обстежують, як і вас не обстежували, і ви сказали, що 1000 за добу перетинають кордон. Це в бік України? Так, це в бік України, поверталося це перед пасхальними святами. Така була цифра, я думаю, що зараз трошки до кількох сотень вона спала. Це тільки один пункт пропуску. Тобто це КПП Тиса в ЧОПі на Закарпатті. Щодо контролю, то він є, але я кажу про те, що це як руська рулетка, ти ніколи не знаєш, ну, контролюють чи ні. Тобто ви мене ж докладно, особисто не контролювали. Ви так красномовно описали, як це відбувалося. Ми зрозуміли, про епідеміологічну ситуацію, безпеку, це зрозуміло. А от давайте поговоримо ще про таку, знаєте, дискримінацію, що на в'їзд та виїзд. Чому на в'їзд 320, а на виїзд аж 2000? У вас є бачення, чому так? Дорожче виїхати, аніж в'їхати? Ні, 2000 це не за дорогу, це ПЛР-тест, який ти купуєш в лабораторії. Приватній. Тобто це частина бізнесу такий зонтичний, так? Тобто це така організація, розумієте? Ні, насправді це вже приватні клініки, вони для всіх бажаючих, не тільки для тих, хто хоче виїхати за кордон. Приватній клініці ПЛР-тестування коштує 2000 гривень. Але Словаччина не запустить на свою територію, якщо у вас немає цієї довідки, що ви пройшли ПЛР-тестування, яке дійсно тільки 96 годин. Без цієї довідки вас Словаччина не запустить. Тобто є варіант, що вас запустить Словаччина, але тоді ви маєте бути 14 днів на обсервації. Аби не бути 14 днів на самоізоляції, ви маєте показати довідку з української лабораторії про те, що ви пройшли ПЛР-тестування і у вас немає коронавірусної інфекції.
Так. А ця довідка коштує 2000 гривень. От там цей тест. Все, зрозуміло. Механіку зрозуміло. А тепер давайте будемо розбиратися, чи ви намагалися дізнатися, а куди ж, ну якщо це організовано місцевою владою, можливо, це допоміжна така, от, ну, захід необхідний. Ну, зрозуміло, якщо це приватні перевізники, то необхідно за це платити. А куди йдуть кошти здебільшого? Тобто, можливо, це ж бюджети, ну, де? Можливо, це позитив? Ні, вважається. Ну, вважається, що це займаються приватні перевізники, це покриває роботу водія, амортизацію і витрати на дезінфекцію цього транспортного засобу. Але я вам скажу, що я знімав, у мене от в Телеграмі є ролик про те, як відбувається цей перетин кордону, як вигружають людей з цих автобусів, і далі він рушає на чергове коло. І я не бачив, щоб їх якось хтось особливо дезінфікував. Вони заїжджають на пункт пропуску одразу після того, як вони висаджують людей. І зрозуміло, що ніяких чеків ніхто не дає. Тобто мені пишуть ті люди, які перетинають кордон на цих автобусах, ні про які чеки не йде мова. Це частково приватні служби. І так само зараз останні дні почали комунальні служби, це Ужгородський комунальний транспорт, який їде в ЧОП, це 25 кілометрів від Ужгорода, і там здійснює перетин кордону. І, звісно, ні про які чеки мова не йде. Чи ви зверталися взагалі з запитаннями до місцевої влади з цього приводу? Чи лише ви просто висвітлювали, щоб показати це? Так. Я звертався, на що мені відповіли, що це приватні перевізники, ми взагалі їх ледве вмовили, і вони отберуть ці гроші, щоб покрити витрати на паливо і зарплату водіям. Тобто вони так оцінюють свої послуги. І крім того, ну, будь-який перевізник не може потрапити на територію пункту пропуску. Той, який, наприклад, хтось захоче за 30 гривень перевезти, просто так заїхати, ну, часники, зробити, як їх називають, та в народі. Це теж часники. Ті, які перевозять, це теж приватні перевізники. Але це контрольовані часники місцевої влади. Так, тобто це в прикордонників є списки автобусів, яким дозволено заїжджати на пункт пропуску з подання місцевої влади. Дуже цікаву історію ви нам доповіли. Можливо, вас почують представники, які мають контролювати цю ситуацію, потім доповідають нам зі звітами, що все під контролем, всі, хто в'їжджають, проходять обсервацію. Ну, сподіваємось, дослухаються. Обсервацію не проходять. Я ж почула. Я сподіваюся, що вас почули і ті люди, які зараз далеко від Ужгорода, але мають би контролювати цю ситуацію теж. Дякуємо вам за вашу активну роботу. Дякую. Дякую за те, що зателефонували. Віталій Глагола, журналіст з Ужгорода, наш колега, був з нами на зв'язку. Ми ж рухаємось далі ще до однієї важливої теми, яка пов'язана з масовим захворюванням, я так розумію, в релігійних структурах, але не тільки. Отже, президента Володимира Зеленського закликають розірвати договір оренди Києво-Печерської лаври Української православної церкви твою Московського патріархату та передати святиню в використання Православній церкві України. Відповідна петиція, ініційована громадянином Олексієм Кравчуком, з'явилася на сайті президента 15 квітня та набрала необхідні для розгляду 25 тисяч голосів. Автор звернення зазначив, що Українська православна церква Московського патріархату не є автокефальною. Крім того, високих церковних ієрархів УПЦ МП неодноразово помічали у висловлюваннях та діях, направлених проти українського народу. Водночас на сайті президента зареєстрували і петицію проти такої ініціативи. Автор пропонує відхилити ідею про передання лаври ПЦУ та вважає, що Зеленського хочуть втягнути у міжконфесійний конфлікт. Збір підписів там триває. Нагадаю, раніше у Міністерстві культури зазначали, Києво-Печерська та Почаївська лаври є об'єктами національного значення, які у власності не передаються. А церква Московського патріархату отримала їх в оренду на 50 років. Ну і зараз на зв'язку з нами скайпом Руслан Буде, релігіознавець, з яким ми з'ясуємо